Теплий і сучасний. Таким буде після реконструкції дитячий садочок «Соняшник» у Кам'янському. Дошкільний заклад вже утеплили, відремонтували йому покрівлю, замінили вікна та оновили фасад. Підрядники кажуть, енергоефективні заходи дозволять заощаджувати у зимовий час до 40% енергоресурсів. Як змінюється дитсадок, бачила і наша знімальна група. Чотирирічна Христинка вже 2 роки відвідує дитячий садок «Соняшник» на лівому березі Кам'янського. Матір дівчинки розповідає, будівля не бачила капітального ремонту понад 30 років. Нині дитсадок змінюється просто на очах. Став такий яскравий, веселий. Мені дуже подобається, бо було все таке сіре, з білої цегли, нічого такого. Як все заливалося з оцими домами, з будівлями, а зараз це видно, що це садочок. Наразі у садочку 6 груп, які відвідують 120 дітлахів. Аби не закривати заклад, реконструкцію проводять поетапно. Вона стартувала торік влітку. На сьогодні будівельники вже утеплили і відремонтували покрівлю будівлі, замінили вікна та двері на енергоощадні і оновили фасад. Фахівці кажуть, енергоощадні заходи дозволять економити взимку до 40% енергоресурсів. Наразі готовність об'єкта 75%. В дальнішому етапі ми будемо виконувати термомодернізацію підвальної частини будівлі, де буде встановлений індивідуальний тепловий пункт, будуть змонтовані датчики наружнього і внутрішнього повітря, які не завісимо від температури окружаючої середи, вони будуть комфортно виділяти тот самий теплоносій. У Кам'янській міській раді кажуть, реконструкцію дитсадочка роблять коштом міжнародної фінансової корпорації. На термомодернізацію закладу вона виділила 11 мільйонів гривень. Наш город уже много лет плотно сотрудничает с финансовой корпорацией НЕФКО. Мы получаем грантовые средства на энергоэффективность. Несколько лет назад мы так полностью восстановили наружное освещение на мостовом переходе через реку Днепр, который не освещался уже более 20 лет. Провели полностью тепловую санацию 37-й школы, а также полностью тепловую санацию нашей 3-й поликлиники на проспекте Свободы. Завершити реконструкцію дитячого садочка разом з упорядкуванням території навколо планують до кінця літа. Марія Требушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».